Володимир Лучаківський, майбутній бургомістр Тернополя, народився 19 березня 1838 року на Львівщині у родині священика, якого 45-му приїхала у село Довжанка біля Тернополя. Тут йому судилось стати очільником міста і залишити за собою добрий слід. Саме за головування Володимира Лучаківського було зведено більшість будівель у центрі Тернополя, які нині мають історичне та культурне значення. При Лучаківському у нашому місті з'явилось електричне освітлення і телефон, водопровід та каналізація. Дбав бургомістр про культуру та освіту в Тернополі. Його заслуги у творенні просвіти і діяльності на початковий період були не меншими, ніж Олександра Барвінського. Авторитет Лучаківського був більший, він був перший голова, він дбав про те, щоб розвивалася просвіта. Зробив певні кроки для заснування української гімназії, адже була певна процедура прийняття рішень і міська майстрат, міська рада, а потім повітова рада першими прийняли рішення і звернення в відповідній інстанції урядові про відкриття гімназії. Володимир Лучаківський – талановитий громадський діяч, письменник, адвокат і бургомістр – очолив громаду Тернополя на зламі епох і століть. Проте великі заслуги Лучаківського, наголошують історики, були б неможливими без ініціативної громади. Без громади, яка в той час була ініціативною, він би і не зробив, тому що в той час бургомістри не були стільки господарниками, скільки управлінцями. І зв'язок із громадою, самоврядуванням на основі Магдебурі був традиційно важливим і необхідним. У Тернополі премією Володимира Лучаківського минулоріч вперше нагородили визначних людей міста. Цього року захід планують провести 15 квітня у День Тернопільського замку. Тож міськрада закликає городян пропонувати кандидатури людей, які заслуговують на визнання та премію імені видатного тернопільського бургомістра Володимира Лучаківського. Хочу через вас звернутися до всіх тернополян, до громадських організацій, до вузів. Надавайте пропозиції про тих тернополян, кого вважають найкращими в місті, для того, щоб ми встигли до 15 квітня провести конкурс, вибрати найкращих і вручити відповідні премії імені Лучаковського.